Тривожний четвер, 26 січня, Україна зазнала чергового масованого ракетного удару. Тривоги цього дня тривали більше 6 годин. Наша знімальна група вийшла на вулиці, аби дізнатись думку містян про ворожі ракетні атаки. Повні відповіді дивіться у програмі «Стосується нас». Ви знаєте, вже не так страшно, ми вже привикли. От раніше було, по-перше, дуже страшно. А сейчас, да, как-то это немножко бывает это. А вообще стараемся держаться. Конечно, страшно. Это ж не страшно. Якось сначала началось, а так еще якось держалось, а сейчас я вот это такое все. Вы же сами понимаете, что боимся. Боимся все. Хочу, чтобы все закончилось. А когда оно закончится? Спокою немає. Ну, це не війна, це знищення України. Це не війна. Ви згодні зі мною? Ну, це вже ж не перший обстріл, тому вже звично. Перечекали, пішли на роботу, все. Приспосабливаємося, підстраюємося, не забуваємо про правила двох стін. У нас двоє дітей, якщо, звісно, сильно, прям сильно слышно, то біжимо в коридор. Селим там дітям, ну, а по-другому ніяк, тому що дуже сильно буває іноді, особливо ночью. Так, как бы живем обычной жизнью, но уже приспособились к этому всему. Надеемся на лучшее. Конечно, вот эти все ситуации с Днепром очень морально давят. Боимся, но думаем, что кому еще гірше, чем нам. Ховаемся у подвалы, ходим в центр незламности. Як сильно шумно, а як так... Не сильно, то стараємось працювати, але боїмось. Ну, хтось від цього гине, хтось від цього отримує задоволення, а в когось біда і горе в сім'ї. Це війна. В зависимості, як гупне. Якщо сильно гупне, страшно. Якщо не сильно, то не дуже. А страшно чого? Жити хочеться. Що я собі думаю, я сама з Харкова. Поэтому я пережила такое, что это самое. Здесь это просто цветочки. Это моя думка. Сейчас вы не можете представить себе, как я ненавижу их. Как смотрю вот это все, это просто ужас какой-то. Такая ненависть, что думаю, вот если бы сейчас попался, пусть бы меня убили, но я бы прикончила здесь любого из того, кто пришел сюда с оружием.